Сьогодні в нас прем'єра приурочена до Дня захисту дітей. Це казка за творами оповідань фінської письменниці Рієти Ніемелі «Скарби лісових ельфів». Хто виконує цю казку? Діти, вихованці театру юних чернівчан. Тут середня група, молодша і старша. А для яких діток буде казка? До кого ви зібрали? Я думаю, що це буде цікаво і садочкам, і школам теж. Навіть дорослим. Добрий день! Добрий день! Вони поснідали сьогодні? Ні. Снідали? Добрий день, діти! Добрий день! А хто мені скаже, які сьогодні свято? Хто знає? Яке? Свято в день? Сьогодні день! Правильно, сьогодні ваше свято. І тому сьогодні ви опинилися саме тут, в міському палаці дітей та юнацтва. Сьогодні до вас підготували невеличкий подарунок вихованці театру юних чернівчан. Вони вам покажуть казку, яка називається «Скарби лісових ельфів». Ви готові дивитися казочку? А всі знають, як треба дивитися казочку? Як? Один одному заважати можна? А тупотіти ніжками? А плескати в долоні? Так, давайте дружненько заплескаємо в долоні і зустрінемо нашу казку. Сподобалася тут грають учні нашої школи, і ми дізналися, що настоящі справжні скарби – це книжки. А тобі подарували сьогодні свято? Да. Чого навчається? Ця казка навчає те, що треба бути слухняним і багато читати книжок, щоб стати розумним. Мені найбільше сподобалось, як діти йшли вони в ліс і як вони шукали скарб. Мені дуже це сподобалося. Оця казка навчає нас, щоб ми слухались дорослих і самі не ходили в ліс, щоб не загубитися. Мені дуже сподобалась тут гарна казка, чудові враження. Актори прекрасно зіграли свої ролі. Вона навчає нас слухати дорослих, батьків, вчителів, і книжки навчають нас розуму. Зараз, звичайно, діти не такі, як були раніше. Кожен день вони змінюються, і соціум наш змінюється. Але, звичайно, книга, вона це наш скарб, і ми повинні знати і читати. Хоча зараз дуже актуальні телефони мобільні і планшети, але ми бачимо, що книга розвиває нашу уяву, пам'ять, фантазію і, звичайно, ті емоції, які ми отримуємо від книги, вони непередаваємі. І ми бачимо, що ця казка навчає нас справжніх емоцій, справжніх вражень отримувати. І, звичайно, в День захисту дітей діти отримали ті, які на сцені, гарні враження, і, звичайно, в залі неперевершені враження. Ми дуже раді, тому що це наші дітки, які навчалися у нас у школі. Ми бачимо, як вони виросли, ми бачимо їхні досягнення і їхній талант. Цей день, звичайно, в першу чергу здоров'я, незабутніх вражень, не тільки сьогодні, але щоб вони були щасливі кожен день, щоб їхнє дитинство продовжувалося чим більше, і щоб все в них складалося, їхні мрії завжди збувалися.